Привіт! Сьогодні ми з вами будемо шити гольницю хмаринку. Викроюємо деталі. Насрочуємо на середину однієї деталі резинку посередині. Обшиваємо одну деталь іншою, щоб резинка була всередині, залишивши отвір. Вивертаємо гольницю через отвір та виправляємо запихаємо всередину шматочки тканини. Прокладаємо оздоблювальну строчку. Ось наша хмаринка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.